На репертуарній афіші Івано-Франківського драмтеатру 37 вистав різного жанру і тематики. В умовах військового стану і надзвичайних ситуацій колектив створив новий проєкт. Тепер в укритті актори грають вистави малого репертуару. Надія Семенкович детальніше. Сьогодні в театрі вистава «Реквієм за творами Марії Матіос. Нація». З нею театр побував у різних куточках України, зокрема на Луганщині і в Донбасі. А ще в укритті вже зіграли Енеїду і Гамлета. Воно набуває тут, власне, інших сенсів. Я не знаю, чи це більш проникливіше. Я не хочу сказати, що це більш страшніше. Можливо, це дуже чесно, коли тут зараз поруч опинилися і глядачі, які волонтерять, і переселенці, які тимчасово вимушені покинути свої домівки, і теж кожен намагається долучитися, чи може, до нашої перемоги. Заслужений артист України Євген Холодняк залучений практично у всьому репертуарі. Найближчими днями зіграють вистави «Гуцулка Ксеня» та «Ромео і Джульєта». Буде також і вистава для дітей. Це вже зовсім інше відчуття, ніж те, коли ми грали просто на сцені. Тобто воно якось підкреслюється ще цими речами, які нас зараз оточують. Ця війна, воно додає якоїсь іншої життєвої позиції, і тому зараз воно зовсім не те, що було раніше. Перед кожною виставою актори моляться до Бога про захист України і грають на повну силу. А глядачі, в основному це переселенці, приймаючи надзвичайні обставини, захоплюються мужністю митців. Цей театр – це осередок добра, надії на перемогу. І те, що ми рано, скоріше за все, дуже швидко маємо перемогти нашого ворога. І ці вистави мене, моїх рідних, заряджають, ну, як сказати, на успіх, дають спокій. Вистави малого репертуару – це ще один з патріотичних моментів на славу і перемогу України.